Доброго дня. Мене звати Піпко Володимир Сергійович. Я адвокат. І одним із моїх ключових напрямків діяльності є захист прав водія автомобіля. По відношенню до вас або ваших близьких склали протокол за ознаками статті 130 Кодексу про адмінправопорушення? Ви потрапили у ДТП і вам загрожує визнання вас винними у його скоєнні? Страхова компанія відмовляється відшкодовувати завдані збитки внаслідок ДТП. Ви збираєтесь придбати автомобіль і маєте бажання його перевірити перед купівлею. Або ви придбали автомобіль і він виявився проблемним. Всі ці проблеми вирішуються юристами адвокатського бюро «Приходько та партнери». Ми досліджуємо всі матеріали по вашій справі, надаємо правову оцінку і даємо розуміння всіх обставин до найменших деталей. Завдяки величезному досвіду та високій кваліфікації наших фахівців, ви можете бути впевнені у бездоганній роботі відносно ваших питань. Телефонуйте за вказаними номерами телефону, залишайте заявку на сайті або пишіть у будь-який месенджер і довірте нам вирішення ваших проблем вже сьогодні.